Кореспонденти Академ.ТВ у своїх сюжетах неодноразово розповідали про конфлікт між матерями та викладачами з однієї сторони і керівництвом Держприкордонслужби України з іншої стосовно переведення Сумського кадетського корпусу до міста Хмельницького. Після отримання наказу про передислокацію від 1 квітня 2022 року, люди вважають, що таким чином відбувається прихована ліквідація сумського закладу. 13 травня у військовому коледжі відбулась зустріч керівництва області міста і представників батьківського комітету закладу з заступником голови Державної прикордонної служби України Сергієм Сердюком. Телебачення на захід не пустили. Після півторагодинної розмови ми взяли коментар у представників влади і батьків. Приїхали представники керівництва саме командуючого прикордонної служби України. І ми спілкувалися щодо майбутньої долі нашого ліцею, нашої кадетки, як кажуть сумчани. І ви знаєте, були представники також обласної адміністрації, обласної ради. І були представники колективу, і було багато батьків. І питання задавалися, чи залишається в місті, зрозуміло, що можливо не зараз, але чи залишається реєстрація, місце знаходження нашого кадетського корпусу, нашого ліцею. І ви знаєте, мені сподобалася відповідь про те, що вони сьогодні прикордонна служба гарантує, що після відновлення приміщення, після відповідної безпеки, коли безпечно буде знаходитися дітям саме в цьому навчальному закладі на цій території, то ліцей повертається в місто Суми. Ну, для нас це дуже і дуже важливо. Я звернувся від депутатського корпусу, від представників виконавчого комітету, від цієї громади, чи можемо ми письмово отримати і гарантійного листа, і нам повідомили про те, що наступному тижні ми отримаємо відповідно Сумська міська рада, громада отримає гарантійного листа про те, що саме це буде так. Я думаю, що це вже той результат, який нам потрібен, і я думаю, той результат, який історично повинен бути завжди. Розмова дуже така, ну, серйозна розмова. Я розумію стурбованість батьків за своїх дітей. Ну, ми договорилися, в принципі, зробити дополнительну ще гарантію, що наш заклад буде в Сумах, що він буде учити наших дітей, і, в принципі, ми його зберігаємо. Така є уверенность, и областная рада на этом будет, и областная администрация. Так что, я думаю, мы свои цели добьемся. В рамках зустрічі з заступником голови Держприкордонслужби ми домовились про наступне. Діти, які навчаються в цьому ліцеї, будуть продовжуватися навчання на дистанційній формі навчання. Фізично дітей без їх згоди і згоди їх батьків ніхто перевозити до місця тимчасової, підкреслюю, тимчасової передислокації, на цьому саме формулюванні зараз наполягає Держприкордонслужба, не будуть. Єдине, що ми попросили від Держприкордонслужби, це дати письмові гарантії, що якщо і буде певним чином робитися передислокація в даному випадку майна цього ліцею, оскільки потрібно дійсно провести ремонтні роботи, щоб зберегти будівлю, то це мають бути офіційна відповідь від Держприкордонслужби, що після завершення усіх необхідних ремонтних робіт і після відновлення очного навчання ліцей відновить свою роботу саме тут, в Сумах, а не в Хмельницькому. Викладацький склад не будуть переводити? Тепер, що стосується викладацького складу. Заступник керівника Держприкордонслужби запевнив нас про те, що жодних кадрових змін, це мається на увазі, бо була певні інформації в пресі про те, що звільняються або попереджають про звільнення викладачів і технічних працівників, запевнив в тому, що ніякого зміни штатного розпису не передбачається по закладу, а отже і жодних звільнень також не передбачається. Якщо викладачі або технічні працівники висловлять згоду самостійно, тобто, ну, добровільно
на переїзд в Хмельницький, то така можливість їм буде надана, буде забезпечено необхідні умови для проживання і навчання там дітей. Але все це має бути зроблено на добровільних засадах. І саме головне, що ми домовились, що без згоди дітей і батьків переміщати дітей на навчання в Хмельницький ніхто не збирається. І заклад залишається саме сумським. В принципі, зустрічу. Ну, якщо по суті, то зустрічу ми не задоволені, бо на свої питання відповіді ми не отримали. Дуже багато води, конкретики немає. Тобто, ну, чекаємо далі, будемо боротися до останнього, щоб наші діти залишилися навчатися самі в місті Суми і далі були, ну, виховувалися саме в цьому місті патріотами, щоб відстоювати нашу пам'ятнику, і потім уже стали прикордонниками і йшли до лав Збройних сил України. Колектив дуже гарний, офіцери-вихователі взагалі чудові, діти, знаєте, як одна велика родина, згуртовані, 24/7 вони на зв'язку. Дистанційне навчання відбувається на високому рівні, уроки проводяться, тобто батьки всім на даний час по колективам задоволені, чекаємо рішення від прикордонної служби. Ця черга зібралась в одному із найбільш густонаселених житлових мікрорайонів обласного центру. Люди прийшли цілими родинами, а хтось із документами родичів, щоб отримати допомогу від держави. Продуктові набори, що придбані за кошти державного бюджету. Вона надається жителям відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 328 від 20 березня 2020 року про деякі питання забезпечення населення продовольчими товарами тривалого зберігання в умовах воєнного стану. Відповідно до програми президента по забезпеченню населення воюючих областей продуктовими наборами довгострокового використання, це кава або чай, ви бачите. По-друге, печиво. По-третє, соняшникова олія. Так, далі тушонка, далі борошно. Цукор, молоко, або в даному випадку це згущене молоко, яке перераховується в відповідному еквіваленті, а також крупи. Це один набір. Додатково борошно, додатково макарони і додатково тушонка, тому що в цьому наборі у нас лише одна банка, передбачено від 2 до 2,5 кілограм повинно бути в кожному пакеті тушонки. Також згущене молоко додається до тих обсягів, які визначені постановою Кабміна. Всередині приміщення всі продукти вже пофасовані. Гігантську працю їх сортування і пакування виконали жителі сусідньої Полтавщини. Це область, яка на час окупації території Сумщини стала прихистком, куди вивозили людей через транспортні гуманітарні коридори, звідки до нашої області почали надходити перші вантажі з ліками і харчами. І до сьогодні полтавці – надійні друзі і партнери, говорять посадовці обласної військової адміністрації. Це продуктові набори, які було сформовано для нас визначеною Полтавською обласною державною адміністрацією. В області вже розпочалась видача продуктових наборів, які формувала Сумська обласна військова адміністрація за рахунок гуманітарної допомоги, яка до нас надходила. Вона надходила як з-за кордону, так надходила сформована іншими військовими адміністраціями. Це і Тернопільська, і Волинська обласні державні військові адміністрації, які допомагали Сумщині, коли Сумщина знаходилась частково під окупацією, коли тут були російські війська, відбувались бойові дії, формувалися ці набори і привозили спочатку в місто Ромни, куди можна було довезти залізницею, потім після звільнення, повного звільнення Сумської області, такі набори приходили до різних районних державних адміністрацій, які далі розподіляли через громади. Станом на сьогодні у нас сформовано 74,5 тисячі продуктових отаких продуктових наборів. Це повні набори, які передаються всім районним військовим адміністраціям та Сумській міській раді. Тобто це та гуманітарна допомога, ті продуктові набори, які закуплені за кошти державного бюджету по програмі президента України. Це стратегічний запас, ще раз наголошую, це стратегічний запас не для поточного споживання, а на випадок будь-якої там непередбачуваної чи, там, не дай Боже, надзвичайної ситуації. Ці набори розподіляються на військові держави,
державній адміністрації і на Сумську міську раду. І далі потім вони передаються органам місцевого самоврядування, які здійснюють таку роздачу. В місті Суми буде 3 точки видачі в 3 школах. В одній з них ми зараз тут знаходимося. Додатково Сумська міська рада повідомить. Ще романтика. Пізніше буде романтика. Всі отримають ці продуктові набори. В першу чергу це сім'ї, де є діти з інвалідністю, це сім'ї, де є полусироти чи сироти, малозабезпечені сім'ї. Далі вже всі люди з інвалідністю, потім пенсіонери. Ми будемо йти таким шляхом. Спочатку соціально там найменш захищені, соціально незахищені верстви населення. Потім буде видаватись уже всім. Тому, будь ласка, не треба там створювати якісь там черги чи ажіотаж. Всі отримують ці продуктові набори. Важливо мати з собою документи, які підтверджують особу, мати з собою ідентифікаційний код для того, щоб був реєстр і облік отриманих продовольчих наборів. Якщо людина сама не може отримати, то вона передає свої документи, і людина, яка отримує, приходить із власними документами. Тобто, якщо отримує на якусь іншу особу, то приходить з двома комплектами, з власним і з комплектом документів тієї особи, на яку отримує даний продуктовий набір. Посадовці акцентують, після звільнення Сумщини військові і тероборона тримають в полі зору кордон, а цивільні органи влади працюють, щоб налагодити мирний процес життя в умовах війни. Цей продуктовий набір було сформовано відповідною постановою Кабінету міністрів. Тут є весь необхідний баланс і запас продуктів харчування на місяць, просто досвід і тих населених пунктів, які на Сумщині були під окупацією, досвід, на жаль, і Маріуполя, це негативний досвід багатьох оточених міст, коли у людей не вистачало їжі, не було реально можливості вийти просто з дому, не те, що сходити в магазин, коли на вулицях стріляли, вбивали мирних людей, не було можливості фактично, що не було чого їсти. Тому такі набори, держава прийняла рішення зробити такі набори, сформувати їх, закупити і роздати людям безкоштовно, для того, щоб гарантовано у кожного був такий незгораємий, якщо можна сказати, такий запас продуктів і якраз продуктів першої необхідності. Тому ми дякуємо сьогодні президентові, уряду, всім, хто працював. Дуже вдячні мешканцям Полтавської області, тисячі волонтерів в Полтаві, на Полтавщині працювали 1.5 місяці з тим, щоб сформувати ці набори. Це труд, кошти державного бюджету, але душа і труд наших сусідів Полтавської області. Ми дуже дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації, дякуємо простим мешканцям Полтавщини за те, що вони вклали свою душу і внесли свій вклад в допомогу нашим простим людям Сумщини. Тобто цей такий набір від держави і від людей для людей. Цей набір повинен бути вашим стратегічним запасом. Тобто ми дуже просимо не використовувати його відразу для поточного споживання. Хай цей запас на всяк випадок зберігається в вашій родині. Ми віримо і сподіваємося, що все буде гаразд, але на випадок різних непередбачених обставин у вас повинен бути стратегічний запас. Щодо ситуації з пальним, вона в усій Україні все ще на рівні найбільш проблемних. Голова Сумської обласної військової адміністрації коментує наступне. Ситуація з пальним на заправках. Да. Ситуація складна насправді по всій Україні. Ви бачите, що постійно ворог Росія атакує і нафтопереробні заводи, і термінали зберігання, це і порти, це і нафтобази по всій Україні. І через це, на жаль, є дефіцит в країні паливно-мастильних матеріалів, бензину. Ми це останні там 3 доби дуже чітко спостерігаємо у нас на Сумщині. Сумщина, дякуючи моїм заступникам, там до нас, мабуть, до останніх докотилася ця хвиля дефіциту. У нас були завезені запаси в область, вони знаходилися на нафтобазах, знаходилися на заправках, і ми десь на тиждень пізніше на собі відчули цю нестачу. Зараз працює уряд, працює Офіс Президента спільно з нашими закордонними партнерами, з тим, щоб завозити, вже завозиться пальне з-за кордону, але, на жаль, ми знаємо, що є різні колії, залізничним транспортом складно завозити, це автомобільний транспорт, просто дуже ускладнена логістика і ту кількість необхідних
необхідну кількість палива, яка треба в країні, неможливо швидко забезпечити автомобільним транспортом. Плюс і питання є по ціні, бо завозиться з-за кордону, за кордоном інша ціна, і ми очікуємо те, що паливо, на жаль, буде дорожчати, тому що стоїть вибір або взагалі не мати пального, або завозити його з-за кордону, але воно буде коштувати дорожче, тому що це європейські ціни, європейські виробники. Ми розуміємо, що якість буде європейська вища, але, на жаль, ціна теж буде вищою. Але наша найголовніша задача – це зробити так, щоб хоча б це паливо було, хай буде трошки вища ціна, ніж ми до цього звикли, але це війна і такі умови, коли ми, на жаль, не можемо дуже оперативно на це впливати, але всі працюють над тим, щоб максимально забезпечити потребу і економіки, і населення в пальному. І десь через тиждень ми очікуємо, що вже почнуть надходити такі достатні партії для регіону, щоб забезпечити хоча б мінімальну потребу. Якраз користуючись нагодою, звертаюся до всіх автовласників мінімально використовувати паливо. Я розумію, що в когось воно десь може бути в запасі, але все одно треба економити і без потреби не їздити власним автомобілем, більше користуватись комунальним транспортом для того, щоб просто в принципі економити паливо в державі. Як треба економити воду, бо це ми можемо собі дозволити купити, але це ресурс, який вичерпний, так само і паливо, це вичерпний ресурс, який необхідно зараз, на жаль, економити. Одразу після звільнення територій області головним стала робота з розмінування та проведення посівної кампанії. З цим впорались, говорить керівник військової адміністрації. На початку посівної аграрії запланували засіяти 45% від тих площ, які були засіяні в минулому році. На жаль, нас ця ситуація дуже засмутила і не задовольнила. Ми активно вели роботу, Тарас Рович якраз координував цей напрямок. Нам вдалося засіяти не 45%, як планували аграрії, а спільними зусиллями ми засіяли 92% від тих площ, які були засіяні минулого року. Залишились лише прикордонні території, на яких реально небезпечно виїжджати. Сьогодні одні підприємства допомагають іншим, тому що багато техніки з прикордонних господарств було просто вкрадено, вивезено на територію країни-агресора в Росію. Тут допомагали їхні колеги. Ті, коли вчорашні конкуренти стали сьогодні партнерами, допомагають один одному. Була проведена робота з банками, була проведена робота з постачальниками палива, паливо завозилось, кредити надавались банками для того, щоб аграрії змогли придбати для себе все необхідне. Це не тільки паливо, це і посівний матеріал, це і засоби захисту, це і добрива. Але Сумщина, виходячи з тієї ситуації, яка складалася з тих прогнозів, які були, ми, в принципі, рівно вдвічі збільшили ті площі завдяки такій активній, злагодженій роботі спільно з аграріями. Значить, ми будемо з врожаєм і будемо з продуктами харчування. Чи вистачить державної гуманітарної допомоги для всіх жителів Сумщини? У нас організованими гуманітарними коридорами евакуювали з Сумської області близько 85 тисяч людей. Загальна кількість людей, яка під час бойових дій виїхала з території Сумської області, близько 300 тисяч людей. Зараз, звичайно, вже, мабуть, половина з них повернулася, і десь 1150 людей не знаходиться сьогодні, знаходиться поза межами Сумської області. А в нашу область скільки приїхало? Всього близько 4 тисяч внутрішньопереміщених осіб знаходиться на території Сумської області. Всього таких наборів буде 550 тисяч. Тобто більшість мешканців Сумської області отримують такі набори. Якщо є сім'я, в якої є, всі працюють, є відповідні доходи, то вони і здатні самі закупити такі продуктові набори. Але більшість, як ми бачимо, що гарантовано половина мешканців Сумщини, в тому числі і переселенці, які переїхали на Сумщину з інших регіонів, будуть отримувати ці продуктові набори. Є багато людей, які виїхали і не знаходяться тут у нас в Сумах, вони отримують такі набори за місцем перебування. На обласному рівні створені 5 гуманітарних штабів, які займаються як гуманітарною допомогою, так і розповсюдженням цих продуктових наборів. Іде окремий облік, але задіяні одні ті ж самі структури. Так само на рівні міста Суми. Тобто і процес роздачі почався
не тільки в місті Суми, а й в цілому по області. І просто я закликаю, щоб правильно ми комунікували. Я звертаю зараз до мешканців всіх районів, всіх громад області бути в комунікації з керівниками громад, з керівниками районних військових адміністрацій. Слідкуйте за оголошеннями. Подібні процеси вже розпочались, або найближчим часом також розпочнуться в ваших містах, селищах, тому що це загальнодержавний проєкт, і він покриває всю територію області. Ми розподілили ту кількість, яку зазначив Дмитро Олексійович, пропорційно до населення районів, і всі отримають десь приблизно із розрахунку на 50% жителів відповідних районів і громад. У Сумах видачу продуктових наборів для зручності жителів розподілили по мікрорайонах. У першу чергу запрошують їх отримати сумчан пільгових категорій. Особисті дані кожного відвідувача вносять до єдиної бази, формуючи реєстр. На Сумську міську громаду передбачено близько 130 тисяч наборів. Ми розуміємо, що населення громади – це 250-260 тисяч, якась частина дійсно мігрувала, хтось повернувся, і тому все-таки 50% громади будемо надамо. І, як каже, як сказав Дмитро Олексійович, дійсно видамо тим категоріям, які соціально незахищені, вперше, бо більш потребують. Якщо буде залишатися, будемо визначати спільними нарадах або категорії, які ми будемо давати. Якщо залишиться якась кількість наборів, тоді вже будемо давати без категорії. 5200 наборів зараз вже розходяться на пунктах видачі. 8 тисяч наборів сформованих уже повністю відповідають вимогам постанови і знаходяться вже в іншому центрі видачі, я думаю, вже сказали де. І ми плануємо наступному тижні почати видачу першої особам з інвалідністю першої та другої групи. Додатково також від військової адміністрації вже завезені були товари для формування нових наборів, відповідно, так як Тарас Дорогович казав, нових наборів вже близько на 25 тисяч наборів, вже в принципі група деяких товарів менше, але будуть ще додатково йти поставки, і ми почнемо вже паралельно під час видачі завозити товари в інші пункти видачі. Одна особа, один набір. Тобто, якщо людина вже внесена, і якщо вона є такі особи, які мають дві категорії, наприклад, і внутрішнє переміщення, і інвалід першої групи, вона отримує по якійсь одній категорії, так, ми будемо видавати особи з інвалідністю. Але якщо вона прийде і вже отримала як ВПО, наприклад, в цих закладах, то вже вона як інвалід першої групи не отримає, тому що одна особа вже вона отримала все. Це треба теж чітко розуміти, не створювати ажіотаж, наборів буде вистачати, будемо формувати. Це процес такий буде довготривалий. Цей тиждень, другий, бачите, вже третій тиждень вже розписаний. І ще будуть іще додаткові тижні, які ми будемо по мірі, як кажуть, постачання товарів, будемо формувати. За словами міського голови, відповідно до затвердженого порядку формування таких пакетів, дофасовують перелік, додаючи продуктів з тих гуманітарних вантажів, які надходили до Сум від волонтерів та територіальних громад з центру і заходу України. В Курському мікрорайоні це 7 школа, в 12 мікрорайоні це у нас 10-12 мікрорайон, це у нас 23 школа, і також 10 школа – це центральна частина нашого міста. І ще додатково буде додатковий пункт – це молодіжний центр «Романтика». Також там буде з наступного тижня відповідна допомога видаватися. Це вже, можу сказати, це третій у нас вже третя видача гуманітарної допомоги, така масово організована, тому що перша це було 3,5 тисячі наборів, які сформовані були в соцзахисті, і всі незахищені версти населення, які в першу чергу потребували цієї допомоги, вони отримали їх ще півтора місяці тому. Потім ми зробили, ця допомога також була нашій тернопільською громадою нашому місту і нашій області, це видача була дітям війни. Ми також це організовували саме по мікрорайонах, і також всі, майже всі діти війни отримали, ті, хто залишилися в місті Суми, отримали цю гуманітарну допомогу. Зараз формується реєстр, саме ви бачите, що можливо не дуже швидко просувається черга, тому що люди приходять з відповідними документами, все роблять працівники соцзахисту і працівники освіти, їм допомагають в цьому, але вони одразу заносять в базу даних і формують реєстр. Реєстр формується для того, щоб при наступній видачі, тому що зрозуміло, що отримують перший транш, ми отримують всі по відповідно категоріям, кому в першу чергу це необхідно, і хто мають складні житлові умови і складні фінансові умови, може, чому не видавали раніше. Чітко по постанові Кабінету міністрів ми не можемо видавати окремо якийсь продукт з цієї гуманітарної допомоги. Ми можемо видавати тільки повністю сформований. Тарас Григорович сказав, що доформували тим, що було, і потім уже зараз видаємо. Тому, коли завозилися, дійсно завозилися десятки тонн
продукції, ми отримали її вагонами, ми завозили її в склади, знайшли склади, ці склади під охороною, там сухі, гарні, нормальні склади. І зараз з них саме вивозяться вже сформовані пакети, вивозяться і доформуються, і вже повністю в такому обсязі видаються. Дуже велика подяка це от нашим закладам освіти, які наші освітяни, під які долучилися, як от саме полтавчана Дмитро Олексійович казав, що вони зробили свою частину роботи. Але ми, як Сумська міська рада, наші працівники Сумської міської ради, це і освіта, і культура, і відділ молоді, які дофасовували. Це і волонтери, які приходили, і як кажуть, спортсмени, які з закладів спортивного залу, які ж приходили, який об'єм. Тобто один набір це близько 10 кілограм. Враховуючи 13 тисяч, це вже який, яка це вага, який це труд. Тому всім велике дякую. І прошу, як кажуть, уже не залишати осторонь, тому що ми будемо ще вас залучати і завжди відкликатися на допомогу, тому що вона потрібна. Міський голова також радить відкласти набори продуктів тривалого зберігання, як то кажуть, про запас. Адже дефіциту продуктів і ліків наразі в області і в місті немає. Тому й радить людям залишити ці продукти як стратегічний запас. Треба цей набір робити, якби, ну, майже стратегічним, тому що зараз можна купити в магазині, можна купити на ринку. Ми місяць тому всім казали, хто повертається, везіть з собою продукти і складуйте їх в холодильник. Але не всі мають сьогодні в такі фінансові можливості, тому сьогодні це допомога додається. Але для чого формується реєстр? Для того, щоб в майбутньому, якщо це, дай Бог, щоб цього не було потрібно, а якщо це буде, щоб це було дуже швидко, щоб всі розуміли. І, можливо, ми будемо робити це в наших місцях, де працюють наші соціальні працівники, щоб люди могли в будь-який день. Олександр Лисенко говорить про день, час і місце видачі безкоштовних продуктових наборів. Міська влада повідомлятиме жителям Сумської громади додатково. З 24 лютого Україна живе в стані війни. Сумщина відчула це на собі в повній мірі – окупацію, артобстріли, бомбардування. Сумщина вистояла з тяжкими людськими втратами, зруйнованими містами і селами, мостами і будинками, але не скорилась. Сьогодні Сумщину звільнено, але боротьба триває. Продовжуються обстріли і бомбардування прикордонних територій. В регіоні, як і в державі, військовий стан. І в цій ситуації надзвичайну роль по забезпеченню порядку у прикордонній області відводиться Національній поліції. Як діяли, яка ситуація зараз, розповідає начальник головного управління Національної поліції Сумщини Сергій Чиж. Поліція, завдячуючи всім спільним діям і керівництву Національної поліції, Міністерству внутрішніх справ, 100% працює на місцях. І кожен поліцейський, сумський поліцейський із Сумщини, жоден не зрадив присязі і несе службу на місці, в кожному підрозділі, захищаючи права і свободи громадян, допомагаючи громадянам, виконуючи всі закони і закони України про Національну поліцію, для того, щоб де окупована Сумщина, більше ні в якому разі не була окупованою, і кожен громадянин був почутий, побачений, і йому була надана допомога. І одним із основних напрямків – це те, що працює поліція. Ми кожен військовий злочин, який вчинила Російська Федерація, ми документуємо, описуємо, оглядаємо, вилучаємо доказову базу, і на сьогодні 95% всіх злочинів, які були вчинені на території міста Суми і Сумщини в цілому, задокументовані. Ряд оголошено підозр, в тому числі я хочу сказати, що слідчими слідчого управління оголошено підозру командиру Кантемірівської дивізії, яка вчиняла злочин на території Сумщини, Сумського району, міста Тростянець, міста Ахтирка, оголошена підозру полковнику Журавльову заочно і направлено на сайт Російської Федерації. Матеріали будуть укомплектовані під процесуальним керівництвом прокурора Сумщини, будуть направлені в Генеральний офіс прокуратури і в Гаарський суд. І впевнений, буде прийнято законне рішення по командирам, які вчиняли військові злочини, будуть реальні міри покарання. Правда переможе однозначно, іншого не буде. З перших днів війни
коли зайшли війська Російської Федерації, для мене, як начальника головного управління, в першу чергу були певні задачі зберегти майно поліцейських, зброя була видана вся на руки, зберегти певні документи, особові справи, бази даних, тому що поліція володіє певними базами даних, які ні в якому разі не могли попасти в руки ворога. Тому деяка частина поліцейських, була дана команда, вони займалися там вивести особові справи, вивести режимно-секретні об'єкти, певну інформацію, яка була таємна для того, щоб працювати можна було далі і зберегти відповідну роботу ГУНП. Тому частина даних документів відповідних таємних баз даних були вивезені на територію Полтави, на територію міста Черкас. Фактично в області 3 тисячі поліцейських задіяних у, скажімо так, у вивезенні в тому числі кримінальних проваджень, тому що ви ж розумієте, слідчі розслідують кримінальні провадження, було задіяно 700 поліцейських до 100 єдиниць транспорту. Після вчинення агресії відносно України мною як начальником головного управління було організовано збереження відповідних матеріалів і документів. Близько 2300 поліцейських в області, які отримали зброю, вони допомагали нести службу і допомагали людям, які знаходилися від міста Суми до міста Шостка. І спільно із територіальною обороною було організовано блокпости, було організовано тримаючий стрій спільно із Службою безпеки, прокуратурою. З перших днів ми зберігали майно, ми допомагали людям, спецпідрозділи, які у нас знаходяться, це і поліція особливого призначення, і КОРД, і рота Суми, приймали участь у бойових діях в деяких моментах. Ну, це що військово, я не маю права вам розповідати. Для того, щоб з перших днів місто Суми і деякі міста і люди відчували себе в безпеці. Особливо з перших днів ми намагалися підтримати людей, хто потребував допомоги в домашніх умовах, хто потребував інформації. Працювали ми над затриманням диверсійних груп або осіб, які розставляли мітки в містах Суми, Шостка, Конотоп, Ромни, Ахтирка. Ми, коли були гуманітарні коридори або зелені коридори під час евакуації людей, спільно із головою військової адміністрації Живицьким Дмитром Олексійовичем, ми допомагали як іноземним студентам і громадянам міста Суми, Тростянець, Ромни, Ахтирка, виїхати цими зеленими коридорами на землі, які не були в окупації. Місто Полтава, Черкаси, на Західну Україну, місто Львів. Звичайно, щоб не було паніки, ми були присутні, допомагали людям, завантажували в автобуси, супроводжували дані автобуси. Роботи було дуже багато, працювали 24/7. Фактично всі задачі вночі проводили селектори. Голова військової адміністрації чітко ставив задачі по лініях Служби безпеки, мені, начальнику поліції, надзвичайним ситуаціям для того, щоб ми разом тримали стрій і виконували поставлені задачі. Завдячуючи територіальній обороні, яка з перших днів організувалася і вела оборону міста,
місто не було окуповане, воно було в оточенні. В той же час воно жило, не було паніки. Ми розказували, пояснювали людям, виїжджали для того, щоб максимально зберегти стрій, зберегти життя людей. Ті поліцейські, які вивезли відповідні там кримінальні провадження, зброю по команді голови військової адміністрації і моїй команді, маленькими групами постійно заїжджали на територію Сумщини, там Липова долина, Недригалів, тому що від міста Ромни до міста Суми було до 6 блокпостів Російської Федерації. І я, як начальник поліції, я розумів, що я не можу наразити людей на небезпеку поліцейських. Тому ми постійно продумували шляхи, щоб поліція перебувала щоденно в місті Суми, і з кожними днями нам прибувало поповнення поліцейських, які також ставали в стрій, забезпечили роботу блокпостів, забезпечували гуманітарні коридори, слідчі розслідували кримінальні провадження. Наприклад, в перші дні територіальною обороною спільно з поліцією були затримані 76 військових Російської Федерації. Вони були доставлені у Сумське районне управління, начальник районного управління Лебідь Константин Леонідович, який з перших днів був в Сумському районному управлінні і займався організацією роботи по безпеці в місті і розслідування кримінальних проваджень і розслідування по злочинцях, які вчинили дані злочини, то слідчими і слідчого управління Головного управління Національної поліції Сумської області, і слідчими Сумського районного управління в той час, коли місто було в оточенні, коли на території Сумщини знаходились багато військових збройних сил Російської Федерації, коли територіальна оборона вела бойові дії спільно із поліцією, підпільно, також ми проводили певні спецоперації, не можу про них сказати, тому що певний режим секретності є, проводили спецоперації по затриманню, по знищенню техніки ворога, по дезінформації для того, щоб вони були дезінформовані і не могли вчиняти свої військові злочини. Дуже багато роботи проводилося поліцейськими, то поліцейськими були затримані в порядку статті 208 злочинці, це військові федерації, як порушення правил війни, напад на недоторканність України, поміщені в ізолятор тимчасового тримання в Сумському РУПі, і не лише в Сумському РУПі, це і в Роменському відділі поліції, і в Ахтирському відділі поліції, і в Конотопському, і в Шостинському відділі поліції були такі затримання. І під прицелом керівництвом прокурорів, які, до речі, також були на місці, були оголошені їм підозри, вони були допитані, всі вони в перші дні переважно розповідали, що були у них навчання, вони не туди попали, і вони строкової служби. Ну ми, українці, розумні. Звичайно, ми документували, писали, виписували, пояснювали, і впевнений, що всі вони понесуть кримінальну відповідальність в подальшому. Всі ці кримінальні провадження, ці всі підозрювані були, тому що це підслідність не поліції, а підслідність Служби безпеки України. Тому ми в подальшому під процесуальним керівництвом прокурорів, коли ми провели всі слідчі дії, були їм оголошені підозри цим військовим полоненим злочинцям. Вони були саме працівниками поліції, поміщені в слідчий ізолятор міста Суми, а потім переміщені всі конвойною поліцейською службою в слідчий ізолятор
міста Полтави. А кримінальні провадження визначені підслідні за слідчими Служби безпеки України. Це що означає? Що ми, незважаючи, що це підслідні Служби безпеки, ми, тримаючи український стрій разом зі Службою безпеки, прокуратурою, пожежниками, під чітким контролем голови військової адміністрації, виконували свою функцію по обороні міста Суми і затримання злочинців Російської Федерації, оголошення їх підозр, коли в перші дні не було навіть, я скажу чесно, алгоритму дій затримання військових. В подальшому, коли нам надали алгоритм дій про військовополонених, то вже ми розуміли, що коли ми затримуємо військовополоненого, чи територіальна оборона, чи ми, поліція, чи Служба безпеки, ми передаємо у військову службу правопорядку, і потім вони в певному законодавчому рівні вже направляють їх у відповідний табір військових полонених. За 76 днів війни зменшилась кількість злочинів. Є ж у вас, напевно, така статистика. І одне ще питання, які злочини домінують на сьогодні? Реєстрація злочинів зменшена на 30%. Ну це ні в якому разі не означає, що ми їх укриваємо чи не реєструємо. Всі злочини ми реєструємо. Переважно злочини – це військові злочини. Всього до єдиного реєстру досудового розслідування з перших днів війни було зареєстровано 1079 кримінальних проваджень по військових злочинах. Це і порушення правил війни, і державна зрада, і колаборанти, і інші злочини, які вчинялися військовою агресією. Це більше тисячі, як я вже сказав. Значить, по кожному кримінальному провадженню, які були от там 24-те, там арт-удар, знищення, слідчі, працівники поліції виїжджають, проводять огляд місця події, оглядали трупи, тримаючи стрій із місцевою владою, з військовою адміністрацією, надавали інформацію, проводили фотографування, допомогу близьким рідним, вносили до єдиного реєстру досудового розслідування. Тобто кожен злочин, який вчинявся в цей день, в цей же день слідчі відпрацьовували, виїжджали, документували і виконували свою поліцейську функцію. Сьогодні ці всі злочини розслідуються. По деяких з них вже, як я вже говорив, командиру Кантемірівської дивізії оголошена підозра. На цьому ми не зупиняємося, продовжуємо далі під процесуальним керівництвом прокуратури проводити ці розслідування для того, щоб вони були завершені і кінцем був Гаазький європейський суд і військові понесли за це покарання. Реєстрація зменшена взагалі десь на 30%. Ще раз повторюсь, це ні в якому разі не укриття злочинів. Це що означає? Що сьогодні українці більш уваги приділяють війні, обороні міст, навіть кожен українець, громадянин України, який поважає свою державу і свою землю Сумщину, він робить все для того, щоб була перемога. І я як начальник поліції, і кожен поліцейський це бачу і відчуваю. І ми сьогодні максимально толерантні до всіх, тримаємо стрій для того, щоб був єдиний результат. Єдиний результат – це перемога. Перемога буде за нами, впевнений, і іншого не буде. Слава Україні! Вдумайтесь у цю цифру. З початку війни лише піротехніки ДСНС на території області вже знищили майже 4 тисячі боєприпасів. Так, на Конотопщині було проведено цілу операцію зі знешкодження ворожої півтонної авіабомби, що знаходилась лише в 100 метрах від житлових будинків. Вона була настільки небезпечною, що навіть піротехніки не могли її вилучити. Тому рішенням районної комісії техногенно-екологічної безпеки були проведені всі необхідні заходи безпеки, щоб знищити авіабомбу на місці виявлення.
Для цього, окрім працівників ДСНС, були залучені правоохоронці, медики, аварійні служби та техніка місцевого агропідприємства. А загалом з початку війни на Сумщині піротехніки ДСНС знищили майже 200 авіабомб. Ми вкотре закликаємо громадян, не нехтуйте елементарними вимогами безпеки. Дивіться під ноги, роз'яснюйте своїм дітям, наскільки небезпечними є боєприпаси. Ну і, звичайно, при виявленні підозрілого предмету не торкайтесь до нього, відійдіть на відстань не менше 100 метрів і зателефонуйте рятувальникам за номером 101 або ж повідомте правоохоронців за номером 102.